прямому ефірі на каналі ТВ5 новини. У студії Ігор Бєлишев. Вітаю. За останню добу в області обстежено 756 осіб із підозрою на коронавірус. 15 підтвердився діагноз COVID-19. У Запоріжжі 5 нових хворих, по 2 у Бердянському, Мелітополі та Якимівському районі, по 1 у Вільнянському, Пологівському та Приазовському районах. 1 людина померла, повідомляє обласний лабораторний центр МОЗ України. Зареєстрований 1 летальний випадок. У Мелітополі жінка 91 рік. Мала супутню серцево-судинну патологію, важкий перебіг хвороби. Одужало за добу 35 осіб. Продовжує лікувати 608 хворих, із яких 148 в стаціонарах, 160 вдома в режимі самоізоляції під наглядом лікарів. Уряд подовжив адаптивний карантин до 31 жовтня та знову відновив певні обмеження, зокрема і для зелених епідемічних зон, серед яких перебуває наразі Запорізька область. Так, з 1 вересня буде заборонено роботу дискотек, нічних клубів та закладів громадського харчування із організацією дозвілля. Пояснюють це рішення тим, що такі заклади не дотримуються карантинних умов та сприяють поширенню вірусу. Також під забороною концерти, але є і виняток – це заклади культури, для яких проведення концертів упродовж останнього року є основним видом діяльності. Стоп-COVID-19 у Запорізькій області почав роботу Центр протидії коронавірусу. Спеціалісти інформуватимуть суспільство про поширення хвороби, методи захисту та способи протидії вірусу. Про це сьогодні на прес-конференції повідомив голова Запорізької облдержадміністрації Віталій Боговін. Мій обов'язок як голови ОДА – зробити все можливе для того, щоб можлива друга хвиля пройшла без жорстких обмежень. Сьогодні ми з командою презентуємо Центр протидії коронавірусу в Запорізькій області «Стоп-COVID-19». Наша мета – це надання вчасної та достовірної інформації про поширення коронавірусу в регіоні, донести важливість правильної поведінки в громадських місцях для безпеки кожного жителя нашої області. У центрі тричі на тиждень відбуватимуться брифінги для ЗМІ. Там будуть надаватися роз'яснення щодо нормативно-правових актів, роботами закладів першої та другої хвилі, а також екстреної швидкої допомоги. Особлива увага Центру протидії коронавірусу в Запорізькій області буде прикута до роботи 19 лікарень першої хвилі та 21 лікарні другої хвилі, визначених для надання стаціонарної медичної допомоги пацієнтам з COVID-19. Що саме буде в центрі уваги? Наявність ліків, завантаженість ліжок, можливість централізованого постачання кисню, вільні апарати штучної вентиляції легень, засоби індивідуального захисту для медичних працівників. Яку потребу мають лікарні? Торкнулися і початку навчального року та обмежень, що будуть діяти в освітніх закладах. Зокрема, свята першого дзвоника не буде. 1 сентября не буде проходити в праздничному форматі. То есть тих лінійок, живих периметрів не буде. Будуть просто діти йдуть непосредственно в учебные комнаты. Следующий момент – допуск родителей, дедушек, бабушек, посторонних лиц, взрослых в школу будет запрещен. В школу заходить будут только дети. Изменения основные коснулись именно увеличения социального дистанцирования, уменьшения степени социальных контактов между детьми. То есть режим питания, в котором строгая будет изоляция по столикам и по количеству приема пищи, упразднение кабинетной системы, чтобы исключить, опять же, увеличение степени контактов. Або дайте гроші, або мости у Запоріжжі злетять у повітря. З такою заявою 26 серпня близько 10-ї години на спецлінію поліції зателефонував невідомий. Чоловік вимагав 400 тисяч гривень. У разі відмови погрожував підірвати 3 мостових переходи через Дніпро. Купил карточку. Думаю, может, получится обмануть государство или милицию, или полицию как-то. Чтоб денежек на машину купить. З Співробітники СБУ затримали 64-річного зловмисника. Вибухових пристроїв на мостах не було. Під час огляду місця проживання псевдомінера оперативники вилучили сім-карту та мобільний телефон, за допомогою яких він і здійснив дзвінок з погрозами. Наразі в межах кримінального провадження, відкритого слідчими поліції за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, вирішується питання щодо затримання вказаного громадянина та оголошення про підозру у вчиненні вказаного злочину. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 4 років. Шевченківський район найбільший у Запоріжжі. Та попри це, там майже немає місць для сімейного або ж активного відпочинку. Тому і мріють мешканці району про багатофункціональні майданчики для людей різного віку і з різними захопленнями. Подробиці далі. Зелені зони, парки, сквери та багатофункціональні майданчики. Про усе це поки що лише мріють жителі Шевченківського району Запоріжжя. Тут живе близько 120 тисяч містян. І на всіх два парки. Один з них знаходиться на вулиці Бочарова. Місцеві кажуть, для дозвілля тут є лише дитячий майданчик. У нас построили парк, он больше как бы для деток лет, наверное, 8-12, и малышам образно, вот таким вот маленьким, им очень некомфортно себя они чувствуют, вот согласно этой постройке. Хотелось бы, чтобы малыши играли более отдельно для малышей в комплексе, а старшие детки более, они тоже имеют право полно бегать, прыгать, это как бы это место для отдыха. А от для молоді питання, де проводити своє дозвілля, і досі залишається актуальним. Тут більше для дітей, площадка, пісочниця, а для молодіжі, ну, вони на скейтах катаються, на самокатах, на площадці. Мені кажется, більше хотілося б мероприятий каких-то. Тут проводяться, але рідко. Ну, а так посидіти і все. За розвагами та враженнями люди часто вимушені їхати до сусідніх міст. Активіст партії «Порядок» Сергій Самарський переконаний, запорізькі парки також мають потенціал, а тому потребують уваги та нового погляду на їхній розвиток. Болюче питання, що турбує кожного мешканця Шевченківського району, це де відпочити із сім'єю, де відпочити із дітьми, із онуками. Шевченківський район – це найбільший район міста Запоріжжя. Цей парк було відремонтовано востаннє у 2015 році. Тут була замінена тротуарна плитка, було встановлено дитячий майданчик, була встановлена сцена, були встановлені лавки. Але наразі ми бачимо, що цей парк потребує оновлення. І я хочу наголосити, що саме оновлення, а не реконструкції, бо, на мою думку, цей парк є досить такий депресивний і йому потрібно нове життя. Розвиток паркової інфраструктури – ще й питання безпеки, кажуть батьки. Адже у Шевченківському районі чимало велолюбителів. Вони їздять поруч із майданчиками, де бавляться діти. Не имеем мы совершенно дорожки для велосипедистов. Детки бегают, одновременно на них может наехать девочка, которая только учится кататься на велосипеде. Переехав этого ребенка, это случаи у нас неоднократно были, и на мою дочку наезжал велосипедист. Да? Потом скейтбордисты, они прыгают, у них одно единственное место, где они могут прыгать и делать какие-то трюки. Это на нашей сцене, которую уже второй раз этой весной отремонтировали. Они бьют там кафель. Також активісти партії «Порядок» наголошують, необхідно подбати і про старше покоління. Окрім умов для активного відпочинку, у парках має бути культурна програма. Подібні заходи цікаві для людей різного віку. Не менш важливим є й естетичний вигляд територій. Кожен парк повинен мати свою ізюминку. Наразі тут такої ізюминки немає, а її потрібно робити. Наприклад, у Шевченківському районі зовсім немає фонтанів. То чому б не зробити тут якийсь маленький фонтанчик? Це була б яскрава така зона відпочинку навіть для тих же діточок. І це було б дуже доречно, особливо таку літню спеку, як зараз. Активісти партії «Порядок» пропонують запоріжцям долучитися до створення парків їхньої мрії, втілити креативні ідеї та разом навести порядок. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Коронакриза торкнулася майже усіх галузей економіки. Підприємці, зокрема у сфері обслуговування, зазнали значних збитків під час карантину та були вимушені звільняти працівників. Сотні тисяч українців залишились без роботи. Саме тому навіть під час дії жорсткого карантину продовжував працювати центр кар'єри Метинвесту. Там всі охочі могли знайти робоче місце чи опанувати нову професію. Подробиці далі. Обрати роботу до душі та отримати цікаву пропозицію від роботодавця. Усе це можливо у центрі кар'єри Метинвесту, який працює у Запоріжжі. Дізнатись про актуальні вакансії у регіоні прийшов пан Валерій. Каже, планує знайти тут роботу за професією. На должность газоэлектросварщика, опыт работы 18 лет. Есть диплом об окончании среднеспециального образования. Все как положено. Є і слесарем механосборочних робіт. В основному я хотів би, звісно, вакансію газоелектросварщика. Докладно про свої вміння та трудові досягнення кандидат на посаду описує у спеціальному бланку. Потім фахівці центру кар'єри передають його до відділу кадрів підприємств Метинвесту. Валерій каже, роботи не боїться, а окрім чималого досвіду, має ще й бажання розвиватися. Ви знаєте, художник рисує, а я, наприклад, ваяю іменно с помощью газоэлектросварочного аппарата. Мне это нравится. Это мое. И ковши, бывает, лопаются во время ремонта, вернее, во время заливки металла. Их надо тоже проводить в порядок, сварка. Разные, там всевозможно много, да, я не перечислил, очень много. Там, где железо, там и я. Інформацію щодо актуальних вакансій можна отримати телефоном або під час відеоконференції. Так само можна пройти і співбесіду. Такі нововведення у центрі кар'єри запровадили у зв'язку із пандемією. Кажуть, навіть попри коронакризу, підприємства Метинвесту готові приймати нових співробітників. На конец августа за 8 месяцев нас посетило уже больше, чем 1000 человек. Мы работали даже в условиях жесткого карантина, когда он был с апреля месяца. С того момента и по сей день мы используем альтернативный вид проведения собеседований, если человеку комфортно. Это видеоинтервью по скайпу или любой другой удобной для человека платформе. У центрі кар'єри кажуть, отримати роботу можуть як досвідчені працівники, так і новачки. Для них пропонують навчання за рахунок компанії із подальшим працевлаштуванням на провідних металургійних підприємствах регіону. Ежемесячно у нас появляются вакансии как для людей с большим опытом работы, так и для людей, которые хотят поменять сферу деятельности или получить новую профессию, то есть вакансии с обучением. На данный момент это профессии стропольщика, машиниста крана, слесаря-ремонтника, термиста и много других. Валерій зізнається, робота на підприємствах Метинвесту для нього – це стабільний заробіток і реалізація власних можливостей. Это немаловажно, это надежда, это все. Надежда на то, что ты семью прокормишь, то, что ты найдешь любимую работу, на которой будешь работать и отдавать полностью себя. Ну, это, наверное, самое основное. Тетяна Кучеренко, Іван Дем'яненко, ТВ5. Sunset Jazz – концерт під такою назвою влаштували у Запоріжжі на березі Дніпра. Відомі композиції та власні імпровізації на заході сонця дарував піаніст-віртуоз Майк Кауфман-Портніков. Чому для цього музичного свята обрали білий дрес-код та які емоції були у гостей, розкаже Милослава Бондаренко. Вечір із джазовими нотами на березі Дніпра. А зірка програми – Майк Кауфман, джазмен, піаніст-віртуоз. Він – справжнє відкриття у світі джазової культури та двічі рекордсмен Книги рекордів України, а отже має свій власний стиль. Зануритися у музичне літо та впасти в обійму джазу – можливість, яка буває тільки раз на рік. А захід сонця на березі річки немов пританцьовує в такт ритмам. Тому дрес-код у білому стилі, кажуть організатори, неабияк проситься. Джаз на закате, летний праздник, джаз, открытая площадка. И решили сделать, чтобы люди все были, ну, такие похожие между собой, красивые. И выбрали белый цвет, потому что это закат, свет, все красиво. И мне кажется, мы угадали. А запальні концерти Майк у Запоріжжі влаштовує вже не вперше, розповідають його колеги. Щоразу він об'єднує все більше людей і цього разу знов зібрав аншлаг. Ми дуже хотіли, щоб був повний солдаут, але ми не думали, що буде 2 дні концерти поспіль. Це для нас був такий дуже великий сюрприз завдяки Star Agency. Дуже емоції потужні. Тут більше сотні глядачів, море емоцій, адже на сцені звучать джазові шедеври. Глядачі кажуть, час слухати, бачити і насолоджуватися. Помагає либо сконцентруватися на чомусь в процесі роботи, либо наоборот вечором розслабитися, отдохнути і просто по, як нинче модне слово, чилить, чилаут, ну примерно як-то так. А організатори запевняють, найближчим часом знову запросять джазмена на вечірку. Тільки сюрпризів буде вже набагато більше. Милослава Бондаренко, Андрій Позняков, ТВ5. Продовження документального циклу «Галапагоси. Острови, що змінили життя» дивіться одразу після новин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Бєлишев. Побачимось о 17:00.